Сьогодні, 6 лютого, називають Оксанин день на честь преподобної Ксенії Римлянки. Свій день ангела святкують всі Ксені або Оксани. З грецького ім'я перекладається як чужинка, іноземка або гостя. За народними прикметами, яка Оксана, така і весна. Коли день ясний і тихий, весна буде гужою. Вигляне сонце в обід ранньою, а ось якщо хурделиться, то зима затягнеться надовго. Вітаю вас у студії прогнозу погоди. Для вас працює Олеся Вайнер. Тож давайте дізнаємось, що підготувала нам природа та спробуємо перевірити прикмети на практиці. У четвер, 6 лютого, небо на території нашої країни дещо проясниться. Тільки у центрі та на сході хмари залишать за собою право повністю приховати від нас блакитне небо. Опадів буде мало, де-інде пройде невеличкий сніг. Середня денна температура повітря – 0 градусів. Далі детальніше про погодні умови у кожного з регіонів. У Централі України нічна температура коливатиметься від 4 до 3 градусів морозу, денна – від мінус 1 до 0. Погода на цій території буде похмура, час від часу небосхил прояснятиметься лише вранці та ввечері. Опадів не передбачається. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 2 до плюс 2. Вночі у регіоні очікується сніг. У Сімферополі війнтиме весь день. В інших містах синоптична картина буде трохи краще. Там навіть прояснення можливі. У кожної професії запах особливий. Ці вірші Джані Радарі 6 лютого набувають особливого аромату – шоколадного лікеру, коньяку та доброго вина. Адже у всьому світі відзначають Міжнародний день бармена. Історія свята, як не дивно, має релігійне підґрунтя. Бо 6 лютого католики святкують День святого Аманди – це монаха, який вважався покровителем виноробів, рестораторів і барменів. Але відкладаємо святкування на вікенд, а поки що повертаємось до прогнозів. У Західній Україні температура вночі коливатиметься від мінус 8 до мінус 4 градусів, вдень від мінус 2 до плюс 1. Мешканцям пощастить впродовж доби, небо досить часто буде прояснюватися і пропускати сонячні промінчики. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря 6 градусів морозу, а максимальна денна сягне мінус 1. Не дивлячись на те, що хмари займуть місце на небі, ще зночі сонце час від часу виглядатиме, опадів не буде. На сході також очікується похмурий день. Лише харківчани матимуть можливість побачити блакитний небосхил крізь хмаринки. Місцеві термометри опівночі показуватимуть від мінус 3 до плюс 1 градусу, опівдні від мінус 2 до плюс 1. У Запоріжжі та Бердянську вночі передбачається дрібний сніг. 6 лютого – 13-й місячний день. Його краще присвятити собі. Аналіз життя і власного ставлення до нього буде як ніколи корисним. Побачене уві сні має доленосне значення і може здійснюватись вже через 10 днів. Справи ведуться гладко і без проблем, не вимагаючи від нас особливих енергетичних витрат. Це дуже гарний час, аби втілити в життя творчі ідеї, що виникли напередодні. А зараз докладніше про погоду у інших областях східного регіону. На Луганщині вночі на термометрах можна побачити мінус 2, мінус 1 градус. По обіді прогнозується від 1 градусу морозу до 0. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі та на світанку очікується дрібний сніг. Опадів вдасться уникнути тільки мешканцям Северодонецька. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть 3-1 градус морозу, денні – 0-2 градуси тепла. Похмура погода протримається продовж цієї доби, вночі йтиме дрібний сніг. У Слов'янську день мине без опадів, але й без сонечка. На Дніпропетровщині опівночі очікується мінус 2 градуси, опівдні – від мінус 1 до плюс 1. Хмари займуть небосхил ще на початку доби і залишатимуться там до самого вечора. Лише у Кривому Розі після обіду ймовірні прояснення. І наостанок дізнаємось, що обіцяють синоптики столиці України. У Києві температурні показники складатимуть від 5 до 1 градусу морозу. Весь день спостерігатиметься мінлива хмарність, але на опади мешканцям і гостям міста не варто очікувати. На цьому у мене все про погоду в четвер, 6 лютого. Гарного та вдалого вам дня, чудового настрою та приємних емоцій. На все добре, побачимось!